кімнати, як сонця світ говоря. Усі дороги пройшов на світі, аби зігріло очей твоїх світло. Моя Полтава на тебе схожа. А без Полтави я жити не можу. І кожну думку заборіну і неспокій несу до тебе, чарівниця яснота. Скажи, люблю, жагучими вустами понад землею. А, так ми вже в етері, ясно. Я так і знав, що Влад втіхаря, значить, Світі. А ні, ми ще не в етері, бо нас забанять. А ні, ми в етері, і нас все-таки забанять за на авторські права. тебе схожа. Без Полтави я жити не Але музика можу. файна. Глядачам подобається. Так що я... Так. в етері. Ну, в етері, так. Дивись, оскільки ми вже в етері, то я сьогодні скористуюся, так би мовити. От оскільки Радіо Рома сьогодні вже було у першій годині дня, і ми там обговорювали все, могли дивитися тільки наші патрони і кавомани, тому долучайтеся до патронів, тоді ви маєте можливість до нас долучатися в етер щотижня, щочетверга, і етер поза етером, там все є присутнє. Так от, для того, щоб ви не плуталися, то для вас, значить, будуть отаке. Вітаємо вас, шановні слухачі. В ефірі вечірня панорама. Ой, Любі друзі, шановна українська громада, в мене тут є ідея для вас. Сьогодні у нас буде Соломія Бобровська, народна депутатка, членкиня комітету, оборонного комітету Ради. Будемо про мобілізацію говорити. Це ж те, що всіх турбує. Це ж те, що називають як це чутливим питанням. От. То може у вас є якісь питання до Соломії Бобровської, ми б їх озвучили до народної депутатки, якщо у вас такі є. Звичайно, у нас є свої питання, але впевнений, що у вас є свої питання. у нас по цьому мільйони тисячі законопроекту. питань. Так що є у вас така можливість. Але поки що не зараз. Так. Говорить Полтава. Сука, до слез. Що? Кажу, сука, до слез. Прям. Ну, у мене таких сантиментів до Полтави немає. Ну, в тебе говорить сквира Ой, має взагалі бути. У кожного є свої сентименти. Але, Там ну слухай, для мене це Нема частина такого. мого життя. І коли мені казали, що ти киянин, я завжди казав, що я не киянин, я полтавець. В принципі, там народився, там я жив 18 років. Довше я жив в Києві, але я не можу себе вважати киянином. Так само там, де я зараз живу, в Верховині, я не можу себе вважати гуцулом або верховинцем. Я полтавець, таке от собі одоробло, яке перед вами щодня виступає. Тому ви не забудьте, що ми гільза Залужного. Там вже 273 тисячі 20 гривень, за що ми вдячні, але нам треба здолати позначку 500 000. І щирик 119 тисяч 650 гривень. Все є в описі, всі реквізити. Там на PayPal ви кидаєте і по $100, і по 8, і по 10. Ми всім вдячні. Насправді, всім вдячні, хто підтримує наш проєкт. Тому що ми живемо за ваші гроші в цей непростий і складний час. І ми, тут я не знаю, як дякувати. Хоча ми щось придумаємо, будемо дякувати кожному і кожній, як користуватися лексикою президента, який записує щодня дуже складні звернення. Але я б хотів відповідальності влади. Ми сьогодні будемо і про це теж говорити.
Так що сьогодні в день було о 13 у нас етер поза етером. Назар Задарій брав участь. Назар втомлений, і це я розумію. Треба тобі Я не ретріт. втомлений, сьогодні така погода просто. Ну окей. Все нормально. Ну, така погода нехай буде. Бачимо, гільза Залужного 273,020. Так само і є, те, що я зафіксував. 54% вже подолали. Ну і щирик 119,650. 39% з тої позначеної суми. Сьогодні вже у нас 1 лютого. Радіо Рома проривається. Рветься там. На першому національному каналі працює радіо Полтавської обласної державної телерадіокомпанії «Полтава». Дякую. От, власне, і про що я хотів сказати, Назарчик, що ну, ми стараємося, ми працюємо незалежно ні від чого, тому, слухай, нам своє робити, і є про що говорити про мобілізацію теж, тому що у нас сьогодні ставився прикрий випадок, коли нашу колегу вирішили затримати на блокпості і доправити негайно в порушення всіх законних норм. Ми будемо робити розголос, і якби не втрутилися публічні особи, то хто знає, що було б. Так що Добре, все що це- коліно не прострелили, як закликають деякі, знаєш. Так, він причому не перепливав тису. Погнали. Угу. Всім добрий вечір і слава Україні, ясна річ, тому що іншого у нас вітання не може бути, аж допоки ми зможемо розслабитися. Назарчико, вітаю тебе теж. Вітаю, Романе, всіх вітаю, хто приєднався до нас. Тут скоро і бігом. Ну, бо у нас сьогодні Соломія такий Бобровська насичений долучиться в етер. 19:10, я з нею переписуюся прямо зараз. І, в принципі, ми це будемо обговорювати як наш особистий кейс, як у нас сьогодні нашого співробітника чогось вирішили затримати, причому, що у нього всі документи в порядку, він стоїть на обліку, внутрішньо переміщена особа. І
тут буде потрібен коментар Соломії Бобровської. От вона мені пише: викликайте адвоката, в них немає права, бо потім заберуть на полігон зразу. Ну, в принципі, це все будемо з'ясовувати. Та. Бо відбуваються малоприємні речі, насправді. Я тут не буду це заперечувати. І у нас в чаті пишуть: а якби у вас не було там якихось там виходів знайомих і так далі, я не буду всі виходи розказувати. Так, нічого не відбулося. Безправність, вона існує. Але треба знати свої права і, власне, про це будемо говорити. Тому що те, що відбувається, з одного боку, коли люди перепливають Тису, це погана історія, а інша річ, коли люди дотримуються законів, але все одно ці хижаки, які не підконтрольні, очевидно, ні Зеленському, ні Залужному, але комусь вони підконтрольні. І вони в порушення закону, в порушення всіх законів, в принципі, намагаються вполювати когось для того, щоб виконати свій план. Це погана історія. Тому що, поясню дуже просто, не тому, що хтось там сцить, а Тарас Білка нам заповідав, не з цим стоїм їбашем, а питання в тому, що безправність людей з одного боку, і це демотивує людей, в принципі, в тому числі і лишатися в країні. І ми про це будемо так само говорити. Дай Боже, завтра от з реальним військовим про це будемо говорити в студії тут. Сьогодні буде Соломія Бобровська, яка є народним депутатом і членом комітету, який розглядає поданий Кабміном законопроєкт про мобілізацію. Ганна Мельник пише: великий запит у суспільстві на справедливість. Так воно і є. Затримують всіх, навіть багатодітних батьків. Так і є. Вітання всім ще раз. З Ісландією зашкварно спілкуватися, то ми не спілкуємося. Ви ж бачите, що так, щоб дуже сильно ми не спілкуємося. А Тарас Білка спілкується, скажімо. Ну, але зараз я вважаю, що треба спілкуватися з усіма, хто скеровує свої дії до перемоги і допомога ЗСУ. От це найголовніша функція ті, хто не є на полігоні або в окопі, або в лавах ЗСУ. Хоча ніхто не застрахований від сваволі, яка присутня теж. Ми про це будемо сьогодні говорити, тому ставте вподобайки, підписка на канал. Нагадую, що у нас гільза Залужного 273 тисячі 30 гривень. Хтось поставив 10 гривень. Треба ставити 100 для того, щоб брати участь у рандомному визначенні нового господаря гільзи. Треба ставити мінімум 100 або кратне 100. Ну і 119 650 – це наш щирик, тобто це на наш проєкт. Ставте далі, щоб котики стрибали. Ну і на початку, Назар, я тут дивлюсь, що нам треба нагадати? Що у нас є Patreon, що у нас можна купити кухлик, який в тебе завжди під рукою, в мене немає. Я з нього п'ю щоденно, крім суботи і неділі. Добре. У нас є магазин shop.skripin.ua, там продаються трофейні товари, з яких 5% платиться податку як ФОП, а все решта йде прямо на фонд на ЗСУ. Тут у нас брехні ніякої немає. Сьогодні було куплено автівку за 153 тисячі гривень, яка поїде на фронт, і ми про це прозвітуємо обов'язково. Ну, власне, зараз нагадуємо, і це буквально 3 хвилини, і далі вже по порядку денному. Так, ми починаємо цю тему, чи ми все-таки вже Ні, ми йдемо не по починаємо версії. її? Ми йдемо по версії, окей, як тоді- у нас
як у нас і було заплановано, і тому ми Соломію, в принципі, долучимо. Вона вже в очікуванні, каже, нікого немає. Кажу, ти зв'язуйся, тебе побачить апаратно. Давай, сьогоднішня тема – це ракетний катер «Іван Овєц». Про це вже Хаврюта говорив, і ми сьогодні о 13-й були, це згадували. Каже, як можна було назвати корабель «Іван Овєц». Ну, в принципі, це їхній національний спорт, який родом з Чечні. Там Ахмат Авец, слушай, да, кожний день. На дно! Не знаю, мабуть, всі вже бачили ці кадри. Ну, їх немає сенсу. Ну, Влад, я їх показую зараз отак от без звуку, просто фоном, бо це зараз немає сенсу так показувати, просто будемо розказувати паралельно, що сталося. Такий улов, так би серйозний, у Головного управління розвідки відбувся у Чорному морі. А військово-морські сили кажуть, ну взагалі це кажуть, унікальна спецоперація. А військово-морські сили кажуть, що це досить суттєва втрата для росіян. Взагалі в них таких кораблів було аж 3, ну а тепер аж 2. Чим цінний цей корабель, це ж тим, що він ракетоносій. Він ніс ракети типу «Москіт», дальність таких ракет 130 кілометрів. І от вони, бачите, на кадрах намагалися все-таки збити наші морські безпілотники, чи то був Сі-Бейбі, чи то якийсь інший дрон, хто його знає. Але операція успішна, цей корабель пішов на дно. Пробили йому все, що можна було пробити, і він так за Москвою десь там пішов собі. Це досить суттєва втрата, враховуючи наявність всього 3 таких катерів. Ну це вже сказав. І ВМС України кажуть, що наслідки скорочення корабельного складу Росії є суттєвим з огляду на штатну кількість особового складу. Там йдеться про 40 моряків, доля яких наразі невідома, московицьких моряків. А факт в тому, що є успішна спецоперація. Та й все. Абсолютно все зазначено, і тут, ти знаєш, ця інформація, яка дозволяє нам порадіти. Ми сьогодні будемо говорити ще про НАТО, про європейську допомогу. І це все важливо, але такі успіхи, оце от точкове ураження, реально у них 3 таких кораблі. І один з 3 – Іван Овєц. Ну, вже там його святий апостол Петро вже і Павло не пускає нікуди, каже, ну, вам туди, там, де Люцифер вас чекає, там концерт Кобзона в повному розгарі. І це добре. Це, знаєш, це те, що мотивує людей, хоча демотивації, повно, так от, з головою щодня. І я хочу, щоб ви всі тримали стрій, будь ласка, не розкисати і рухатися вперед. Що? Ти можеш позначати те, що ти вже озвучив у версії? Позначати там... Треба сіреньким. Це не я позначаю, це Влад, випусковий режисер. Це не Влад, це ти маєш позначати. Назар Задарій. Ну, добре, ти озвучив і позначив. Я буду позначати. Так, я так роблю завжди. Дякую тобі. Бо так можна заплутатися, зашпортатися. І слонятко бігло, впало, і весь хобот пішов не туди. Словом, ми знаємо, що 20% Чорноморського флоту пішло та вже більше виходить. З руським кораблем. Вже більше вже виходить більше. І якщо ми говоримо ще про успішність спецоперацій в тилу ворога на Росії, прямо туди, то результати просто, як на мене, вражаючі, те, що роблять наші спецслужби, успішні атаки дронів. От Reuters пише, на великі нафтопереробні підприємства, які ми бачили останнім часом, майже на третину скоротили російський експорт нафтопродуктів. У січні експорт бензинів впав на 37%, а диспального – на 23%.
Це йдеться про ці термінал Усть-Луга, це, А там не тільки Усть-Луга, там нафтопереробний завод там Туапсе. все підряд. Там все підряд потрапляє під удари. І я не можу не радіти, тому що насправді це серйозний удар. Не те, що вони роблять, вони у нас займаються тероризмом стосовно цивільного населення. Інколи вони потрапляють так само і влучають, скажімо, у військові об'єкти, це правда. Наші це не розказують і теж правильно роблять. У нас вистачає всяких хворих на голову, які це оприлюднюють, роблять якісь експертизи, висновки і так далі. Але наші точкові удари, вони мене задовільняють. І тут, якщо вже от Соломія Бобровська з'явилася, і це добре, треба з нею привітатися, щоб вона не втекла. От, тому що ми з нею будемо говорити про мобілізацію. Соля, привіт, слава Україні. Привіт. Добрий вечір. Слава, привіт. Добрий Так, вечір. вдячний за відгук і за участь, тому що питань багато. У нас сьогодні буквально, коли я з тобою домовлявся про включення, але у нас сьогодні стався прикрий випадок. Очевидно, перебільшення прав ТЦК, яке зупинило нашого колегу і вилучили в нього документи і вже повезли терміново на ВЛК в Чернівці. Це сталося у Вижниці, і це мене дуже сильно здивувало, тому що в нього з документами, з тим, що він стоїть на обліку, все в порядку. Тобто от такий прикрий випадок є, і так не має бути, тому що це демотивує людей. І тому Тиса буде просто переповнена рибами, гуппіями, я не знаю, там, і тими, хто мочить свої штани, замерзає, тому що так не має бути. В Україні має бути закон, правильно? Превалювати закон. Ну, ніхто ж не сперечається. Причому, що ми самотужки і самовільно прийшли і встали на облік у верховині, тобто це ж ніхто не приховує. І, тобто ніхто не уникав, ніхто не є ухилянтом. Але це конкретний випадок, і навряд чи ми будемо його розбирати, але будемо брати як кейс, який вартий уваги, тому що люди тут правильно в чаті зазначають, а якщо в мене немає ніяких зв'язків, бо були задіяні різноманітні там різнорівневі зв'язки для того, щоб з'ясувати, поставити на місце, написати заяву. Написали заяву про порушення конституційних прав, ясна річ. Але з нашого боку, наш колега, причому він не, скажімо так, дуже просто він не бикував. Тобто він дотримувався вказівок і нікуди не тікав. І, власне, така історія, вона неприємна, тому що ми агітуємо, навіть не агітуємо, говоримо про те, що треба дотримуватися закону. І я тікати не збираюся з країни, хоча мені приписують це. І Назар не збирається нікуди тікати. Та, в принципі, вся команда не збирається тікати, тому що у нас 7 людей, як мінімум, вони у війську. Ті, хто був в нашій команді. Чи зазнаємо ми там збитків від цього? Так, зазнаємо втрат, і людських втрат, і інтелектуальних, і фінансових. Але що поробиш, якщо війна? Але перед тим, як ми перейдемо до цієї важливої теми, давай подивимося. Там Путін зустрічався з Лукашенком, десь вчора, позавчора. І це відео можна, в принципі, не дивитися, але воно дістало багато коментарів. Там Путіну дають якусь папку, Лукашенко тримає там якісь 4 аркуші, які він підписав, а у Путіна папка. І люди кажуть, це не точна інформація, що йому дали роздруківку рашистських жертв. Так. Уважаемые. І багато хто говорить, що він просто психічно хворий, тому що там по виразу обличчя. І Лукашенко, який теж вони зустрілися. І причому, що важливо, смішна історія в чому полягає, що Путін і Лукашенко домовилися пожвавити роботу СНГ, тобто СНД. Те, чого немає. І намалювали на Лукашенка красиву картинку, що в нього палає, він просто в міжзоряний простір виходить з палаючим пердаком. І щоб завершити зовсім цю тему, там же на Росії мають бути вибори 17 березня, як би це смішно не звучало. І от, власне, вони там всі топлять за так званого Надєждіна. Я про це вже написав пост з ненормативною лексикою на Фейсбуці, який... так би мовити, в розкішницю Надєждін. Тепер ще один епізод, який його чітко
просто характеризує, як він ставиться до України. Тобто у нас не має бути емпатії, ми про це говорили і вчора, і щодня говоримо до російських політиків, до так званої Російської Федерації. Ми маємо бути жорсткі з відсутністю емпатії і не маємо співчувати нічому, тому що нам головне, аби лишилася цілою наша країна, Україна, і нам своє робити. Тут, знаете, вот что русские хорошо умеют делать, так это воевать. Вот это вот у нас хорошо получается. Проблема в том, что с той стороны такие же русские. Вот в чем проблема, да? И тут можно Как русские? перемолоть Они все вообще украинцы. население. Ну, они называются украинцы, но по характеру, по готовности отдать жизнь там за родину, они такие же русские. Секундочку, как мы. это принцип. На цьому крапка. Ну, no comments. Ну, ми всі трьох розуміємо, про що йдеться, і це просто ілюстрація. Така яскрава ілюстрація до портрету так званого кандидата, так званого президента так званої Російської Федерації, яка є терористичним угрупуванням. Шкода, що ООН, суд ООН міжнародний це не визнав. Ну що, далі у нас нові правила мобілізації. Для цього прийшла до нас Соломія Бобровська. Так, добре. Скажіть, Все. будь ласка, а Назар, цей керуй. новий Так. законопроект. Керуй. Цей новий законопроект, який подавав Шмигаль, ну, під його іменем, урядовий законопроект про мобілізацію, який ми всі знаємо, уже комітет почав його опрацьовувати якось? Соломія Бобровська, Зависла, схоже, так? зависла. Блін, ну, зараз- добре, зараз її Зараз перенаберуть. переконектиться. Дуже важливому. Так, друзі, я вам казав, що у вас є можливість поставити Соломії Бобровській своє питання. Якщо у вас є такі, ми прочитаємо його і поставимо. Якщо є питання, поки ми не почали, поки ми підключаємось. От. Я ознайомився з ним так дуже тезово і поверхнево. Там він здоровецький, велетенський, а є ось профільна народна депутатка, яка, очевидно, його читала, оскільки це її робота, так склалося. Тому, власне, і вона в студії сьогодні у нас, аби пояснити нам, що відбувається взагалі з цим чутливим питанням. Ну все, вже є. Я вже тут. Вже є. Соломія повернулася. Так, Соломія, ти скажіть, Так. почали вже, комітет почав уже опрацьовувати законопроєкт цей? Ви знаєте, по-перше, декілька речей. З приводу питання, що задав Роман, якщо нікого немає, чи можна вплинути на ситуацію, коли ТЦК крадуть, на жаль, не можна. Навіть коли ви когось маєте, то шанси є, але вони все одно не 100%. І коли я кажу про те, що чи є адвокат, який просто вступить в процес, напише заяву в поліцію, потім це передасться в суд на неправомірні дії ТЦК, то далеко не всі доходили до судів, суди розглядають ці рішення, чи поліція розглядає це рішення, чи скаргу. І це все можна довести, на жаль, до якогось там логічного завершення про неправомірність дій ТЦК. І, на жаль, чомусь Чернівецький обласний ТЦК і міський, вони дуже якісь в борзі, бо саме вони одні з тих, хто найбільше фігурує по таких от несанкціонованих діях, Франківський, до речі, в тому числі, і Львівський, і Закарпатський. Чому саме ці області вони в такому топі? І, на жаль, попри щоразу запевнення представників Генерального штабу, відділів мобілізації про те, що це крайній раз, такого більш не буде, і ми розбираємося в кожному окремому випадку, Міністерство оборони теж це погоджує і підтверджує, і розбирається. Знову ті самі граблі, навіть коли президент говорить і акцентує на це, все одно граблі ті самі. Але, повертаючись до закону тепер про мобілізацію. Комітет ще не почав, не розпочав, невідомо, коли почне розгляд цього законопроекту. На мій подив, попри те, що ми розуміємо, що має пройти 14 днів для внесення законопроектів альтернативних, і далі можемо вступати в процедуру голосування. Навіть якщо партія монобільшості захоче це внести швидше в порядок денний сесії, не був попередній план зробити це в найближчому тижні. Наступного тижня буде засідання, що ми це розглянули, але все одно тиша стоїть дика.
Знаю, що журналісти дуже часто звертаються по коментарі. Я знаю, наскільки мої колеги, особливо хлопці «Слуг народу», не коментують, відмовляються коментувати питання мобілізації. Але й попри це вже чую відгуки про те, що не готові голосувати, не будуть, там шукають можливості як і так далі, і так далі. Хоча цей законопроект, який був зареєстрований, він такий доволі обрізаний, кастрований, далеко не такий, який був в попереднього разу, який був зареєстрований на Різдво минулого року. І, як на мене, збоку він мав би більше шансів на його голосування, хоча б і в першому читанні, допрацьованому у другому. Відразу скажу, що чому він частково обрізаний і чому він частково такий слабший. По-перше, рішення про те, щоб обмежувати людину вже в своїх користуваннях своїх активів, починаючи від, до речі, тут теж така колізія права і можливості виїжджати за кордон. Чоловікам і так не можна, хіба крім шляху там, чи інших способів, легальних чи напівлегальних, покинути державу, закінчуючи забороною водіння транспортного засобу і замороження своїх активів. Це все може відбутися лише в випадку рішення суду, до якого ТЦК може прийти протягом 20-25 днів, тому що там буде час відправити повістку, не зреагувати, потім відправити в суд свою скаргу, потім цю скаргу має суд розглянути в певний час, винести рішення і так далі, і так далі. Це все буде розтягуватись до місяця часу, коли рішення суду може бути винесене. Одна з речей, про яку багато хто мені написав, це якраз викладачі про аспірантуру, бо для аспірантів, хоча б не для докторантів, не для магістрантів, такого немає. Люди, які вчаться на платній основі в аспірантурі, вони будуть позбавлені відстрочки. Я не розумію, давав таку правку, чому вона в такому вигляді подана, але так вона наразі виглядає. Ну і ще одна річ важлива, яка є найбільш, напевно, значимою для всіх, хто сьогодні служить, і для хто чекає демобілізації. Тут взагалі питання не вирішене, і лишилось не лише 36 місяців служби, але і рішення ставки, яка буде підставою для звільнення на підставі 36 місяців служби. Тобто немає ані градації знову для тих, хто напередку, для тих, хто має півроку БР чи рік БР, наприклад. Ще якісь моменти, і цього всього не прораховано, не вираховано. І знову залишається це або для депутатів, або цього, в принципі, не буде, і цьому не дадуть пройти в змінах. Внесена третя група інвалідності. Всі чоловіки і жінки, які отримали інвалідність під час служби, або які мають до служби, не будуть вже призвані до війська, або будуть мати там право на здається ж всі групи інвалідності, а не лише так, всі третя. групи, так. Ні, третя просто вона була відсутня, і за нею дуже багато билися в минулому читанні, тому я вказую, що і третя в тому числі, тому що вона була сенситивна, і в попередньому варіанті його не було. Тепер це повернули. Ну, дивись, Хоча мене є купа питань, як купа, я собі їх занотував, і там йдеться про електронну базу оберіг, яку ніхто в очі не бачив, як ми туди додаємося. Вона існує. Вона окей, існує. Але там написано твій персональний кабінет, окей, і мене турбує одне питання, чому дія і оберіг, вони існуватимуть окремим життям. Тому що чим більше таких окремих речей, то тим більше є, в принципі, підстав для корупції, тому що ми знаємо, як працювала система «Шлях», через яку виїхало багато тисяч людей. І оця от оберіг маловідома. Чому це не можна сполучити з дією? Тут пишуть, дію можна знести і так далі. Слухайте, дія – це агрегатор, фактично, який підтягує електронну базу. Як потрапити в базу оберіг, якщо брати сьогоднішній кейс, то нашого колегу звинуватили в тому, що в нього підробний військовий квиток. А в мене такий самий, але він не підробний. Там печатка стоїть, фотографія, від руки написаний. І окей, але що це за сваволя, яка відбувається? Тобто ти навпаки дотримуєшся законів, не як Арестович, про якого ми сьогодні там згадаємо з Назаром.
І що таке оберіг, що таке електронна повістка? Виїзд за кордон зараз є сваволя Державної прикордонної служби України. Я виїжджав двічі і вертався, це не проблема. Тепер я не їду, тому що мене на кордоні зупинять, скажуть, а де ваша відстрочка? У мене немає відстрочки, я просто стою на обліку. І виїжджали ми за листом підтримки Міністерства інформаційної політики і культури. Вони це з'ясовували з прикордонниками. Тобто мені щоразу йти і говорити, поставте відстрочку, наскільки? Тим більше ми навіть не намагалися зробити собі якусь цю бронь, так звану, яка теж в законі тепер мало зрозуміло, мінус 50%. За яким принципом, хто, що, мінус 50%. Знову з'являється підстава для корупції, тому що це людський фактор. Хтось туди буде внесений, а хтось не буде внесений. От мінус 50%. І селищний голова, або міський голова, або там очільник військової адміністрації каже, от мінус, все, ви туди. Ви йдіть, і мене мало що турбує. Це один комплекс питань. Ну, тобто, тут треба усунути корупцію і розуміти, що всі в своїх правах є рівні, і треба дотримуватися закону. Ну, це моє просто переконання. По-іншому країна не існуватиме. Це не може бути анархія, і я хочу, не хочу, тут граємо, тут не граємо. І ми бачимо, що скільки людей просто уникають в певний спосіб і не тільки мобілізації, а й постановки на облік. А власне, якщо чесно, я це постійно пояснюю іноземним журналістам, які теж шукають коментаторів про мобілізацію. І, ну, от, оскільки тема наша сенситивна, вона дуже домашня, там все внутрішньоукраїнська. Я чесно наголошую, і колегам в тому числі, навіть не лише іноземцям, що питання довіри і справедливості це номер один, вважаю, стоїть. А не уникнення мобілізації, тому що хтось не хоче, тікає. Тому що одні пливуть і одні платять, а інших висилають в кринки на лівий берег, там через 2 місяці в труні на похоронах повертають. Я не є адвокатом і лобістом цього законопроекту, тому я поясню з того, як я знаю. Так. По-перше, дію ніколи не віддадуть під жодну базу даних, яка буде стосуватися мобілізації, призову, зобов'язання, обліку і так далі. Тому що це дітище, яке не дадуть миратися і не заризикують такою базою даних віддавати під потреби армії. Як би це якось дивно, чи навіть, не знаю, якось максимально дивно не звучало, але таким чином всі розуміють, що дія вб'ється, відповідно ніхто витрачати таку масив такі інформації під речі, які будоражить суспільство, не буде. Це перше. Друге, цей оберіг, який працює вже енну кількість років, але ніяк не може наповнитися, він важливий для оновлення інформації у випадку, принаймні це в моєму випадку так було, коли приходиш сам ногами в ТЦК і оновлюєш дані, там питаєш, я є в цьому оберезі, яка інформація є, чого бракує, чого не бракує. Але це інше, так? Це я і представник іншої статі, з статусом, я розумію, що чоловіки не підуть масово і не будуть себе перевіряти. Ну, принаймні, ті, хто хоче, ті можуть так піти зробити і оновити. Друге, електронний кабінет призовника. Це положення має зробляти Кабмін. Я так розумію, це повинно бути на сайті, напевне, Міністерства оборони. І їхня логіка має працювати в наступному. Працює міністерство, що є мій кабінет, не знаю, на сайті Міністерства оборони, я туди можу зайти, подивитися, які там дані мої заповнені. Напевно, це так з того, що вони розказували нам, так? І там я можу отримувати умовну повістку. Але питання в тому, як змусити людей, не знаю, мати елементарну електронну пошту, мати інтернет, якось, як ці організаційні речі зробити, я не знаю, уявлення не маю, починаючи від того, є частина якихось територій, де є інтернет, де він не постійний, де він мобільний, а де мобільний є, там немає людей телефонів таких відповідних, яких мали дозволили сидіти в цьому кабінеті. Ну і 5, 8, 28. Тобто це якась, не знаю, можливо, майбутнє, чи далеке майбутнє, чи близьке майбутнє, але точно не один з ефективних дієвих кроків. Я розумію, що потрібна база військово-зобов'язаних, або тих, хто має до призовників в тому числі, але змушувати робити електронні кабінети – це така ефемерна історія, від якої багато хто відмовиться, знайдучи просто мільйон підстав, чому ні.
Ясно. Я тут не буду піднімати Далі. питання рішення суду, те, що говорить омбудсмен про звуження прав, що заборонено Конституцією, тому що там все скеровано до суду, який має ухвалити рішення. Судові рішення, вони не є оперативними. Там може тривати процес до півроку, до 1,5 року. І тут я гублюся. Насправді, тобто в мене питання, яке, я думаю, що у всіх воно є, намагання унормувати таку історію, як мобілізація, попри те, що не було утворено мобілізацію тилів і фронту, ну тобто це нероздільні питання. Під час воєнного стану мобілізацію розглядають як лише залучення нових ресурсів людських на фронт. Ми вже втомилися в етері пояснювати, що мобілізація – це мобілізація економіки, це мобілізація виробництва, це мобілізація абсолютно всіх, хто в тилу, тобто вони мають працювати на фронт, і це, здається, зрозуміло. Я цього в законопроекті не побачив, на жаль. І тут можливість проходження цього законопроєкту через Верховну Раду, навіть після опрацювання комітетом, тому що, в принципі, знаємо цю історію Зеленський-Залужний, попередній законопроєкт, Арахамія і так далі. І всі перекидають як гаряча картопля або гарячий пиріжок. Ніхто не хоче ухвалювати відповідальне рішення, хоча за мобілізацію відповідає за Конституцію президент. І спеціальний закон в принципі не потрібен, ну, по ідеї. Абсолютно. Але про це також всі відмовчуються і не коментують. Всі вважають, що видумки і примхи опозиції про те, що президент чи вніс цей закон, чи виправив, чи змінив, чи робив зміни в указ, там, знаю, мільйон інших є варіантів. Більше того, насправді, по великому рахунку, і нинішній закон, який існує, згідно якого ми робимо мобілізацію, і всі інші документи, підзаконні акти, є достатньо для того, щоб проводити, ми, власне, це робимо 2 роки, ми постійно кожні 3 місяці Верховна Рада продовжує процес мобілізації разом з воєнним станом. І цього більше, ніж достатньо. Так само, як можна втілювати превентивні норми або каральні норми для тих людей, які уникають, не беруть, не знаю, там, викидають ці повістки, не приходять і так далі, і так далі. Але я не розумію, наразі з таким кострубатим законом, яка задача має бути виконана Міністерства оборони. Більше того, вони також і не коментують, на яку кількість людей цей законопроект розрахований, і наскільки вони готові, який є план А, план Б, план С по кількості мобілізації. Тому що ми бачимо гарячу картоплю з кількістю 405 тисяч осіб, так? Потім виявилось, президент каже, я не хочу 500 000, нам потрібно, там, не знаю, 100-200 тисяч. Після того у нас питання стоїть вже ще на меншу кількість осіб. А коли ми сідаємо говорити про те, що насправді яку кількість реально ми можемо зібрати щомісячним планом мобілізації, тут числа ми не можемо нікого добитися і почути, що в нас буде на виході. Немає варіантів найоптимальніший, найоптимістичніший там, і найгірший. Той, власне, який у нас відбувається вже там, не знаю, з вересня-жовтня місяця і триває досі, чим велика колосальна проблема і біда. Тому підозріла тиша, я б сказала так, в комітеті, і підозріла тиша серед моїх колег «Слуг народу», які відмовляються коментувати і знову ховають голову в пісок з цим законопроектом. Хоча його вже легше коментувати, ніж попередньо. Ну, законопроект, який має шанси пройти знову-таки через комітет, через залу Верховної Ради, тому що у всіх явно є таке питання. На тлі вже згаданої сваволі з боку ТЦК СП, ми не кажемо, що це тотальна історія, але вона є. З боку Державної прикордонної служби є свавільні рішення, що навіть батьків там 3 неповнолітніх дітей не пускають за кордон. Хоча вони здебільшого там їздили, моталися туди-сюди, возили там автівки, але менше з тим. Є просто трактування законів на низовому рівні, і сьогоднішній наш кейс, він в цілому дивний і дикунський, тому що коли ти йдеш на зустріч, дивись, я тут поясню, що у нас завжди є дискусії. Тобто є люди, які волонтерять, є люди, які постійно не тільки волонтерять, тобто це не є, скажімо, індулігенція, як сказав
Харкін Ігор з Житомира, який теж збирає, каже, це не є, тобто волонтерство, там збори, це не є індулігенція. І я абсолютно це підтримую. Але ну, от є люди, які йдуть на зустріч. Хтось іде, прямо мобілізується добровільно, хтось встає на облік добровільно. І, в принципі, можете подивитися на мене, я стою на обліку. Тобто я не ухилявся від цього. Я навпаки прийшов буквально в перші дні, як почалося от все після 24 лютого, тобто десь на початку березня я прийшов в ТЦК СП. Добровільно. Мене ніхто не тягнув. І є люди, які йдуть на зустріч, і отут починається, ага, ти тут, а ну, іди на моя сторона. У нас є приклад, наш співробітник, який був мобілізований без всякої учебки. Просто його одразу відправили на фронт. Ну, такий факт є. Ми його не оприлюднюємо, я не хочу це обговорювати детально. Таке є. Потім людей відправляють, бо зна куди, бо зна для чого, тому що навіть не питають їхню спеціалізацію, бо її немає спеціальності, бо там передбачено, що має бути спеціальність записана. Я не знаю, чи це буде виправлено. Я думав, що цей закон має це врегулювати, ці речі. Тобто кожна людина має бути дуже ефективна. Не можна всіх пхати на фронт і говорити, ну от тепер стріляйте. Тому що на фронті дуже часто, вибач за розлоге питання, ті, хто потрапив туди в якості там одні, то потім вони на наступний день ставали піхотою, і Бутусов, між іншим, про це писав, як би ми не ставилися до Юрія Бутусова, коли FPV-операторів просто записали в піхоту, відправили, і вони загинули. Що є, в принципі, закономірно, якщо людина не навчена бути піхотою, то в неї високі ризики загинути. Але вона ефективніше була FPV-оператором дронів. Але командир вирішив, от все, тепер ти піхота. І це не поодинокі випадки. І тут не йдеться про те, що хтось засцяв, або щось інше, або хтось там ухиляється. Тут йдеться про розумне використання ресурсів державою. У нас їх набагато менше, ніж у нашого противника. Їх треба розумно використовувати і вести чіткий облік. Тобто, окей, тобто бути на обліку – це абсолютно нормально. Але тебе мають розумно використовувати, а не отак. Іди вперед. Тому що я маю загиблих уже хлопців. Для мене це стрес. І я не хочу, я постійно переживаю. Тобто вміння бути військовим, ну, людям рятує життя на поточний момент, багатьом. І Ну, тут, власне... Я все сказав, можливо, десь сумбурно, може, я десь помилився, але постійно говоримо про правильний облік і правильне використання ресурсів. Я б хотіла сказати, що тут насправді ще й м'яч стоїть на полі, лягає на поле самих військових. І виховання цими військовими командирів молодшої тактичної ланки, командирів зводів, рот, батальйонів, в тому числі, і так далі, і так далі. І якщо люди приходять солдатами, то це не означає, що ми не доводимо до них задум, ідею, задачі, а просто штовхаємо, пхаємо, доберуться на лівий берег, випливуть, вигребуть, там це їхня задача вижити, але з нерозумінням далі, що там, яку задачу не мають виконати. Якщо не вижили на тих ринках, то це вже людині повезло. Дуже мені болюча ця історія з лівим берегом Херсонщини. Не знаю, якщо ви говорили це на ефірі, але це така одна з операцій, як на мене, доволі, я до нього скептично до неї ставлюся. Можливо, якусь загальну місію виконали, але коли людям не доводиться задачі, їх просто штовхають, пхають, це точно не про застосування людського ресурсу. До речі, ще одна річ, яку би обмежили, це б обмежили б, напевне, віковий ценз. І, мабуть, з 55+, або з 50+, говорили б про зменшення віку, тому що з огляду на те, як апелюють і коментують командири бригад чи комбати, та особливо піхоти, куди йдуть старшого віку, там 25-річні, з тим величезне питання. Цей закон насправді не регульовує питання справедливості, він просто де затягує гайки, він дає більше можливості органам місцевого самоврядування впливати і доставляти людей, до речі, до
пунктів збору до ТЦК. Але серед всього цієї всі каші мені дуже імпонує, і, можливо, ви це, що ви говорите, практику LobbyX і WorkUA, рекрутингу, як люди подаються, скільки тисяч заяв за місяць крайній прийшло, як багато заявок приходить на ту чи іншу вакансію. І як на мене, оскільки українці, слава Богу, не москалі, і з нами не працює питання силового примусу, і в нас ми хочемо поваги, ми хочемо відчуття цінності, і це з цим абсолютно нормально, з тим українцям виходить працювати. Можливо, не забезпечує там весь план мобілізації на місяць і забезпечення людьми війську, але доволі непогано виходить картина історії з декілька місяців останніх. Які шанси, що цей законопроєкт не буде завернутий як попередній? Шанси насправді невисокі, що його завернуть, і я припускаю, що сили все ж таки його будуть пропихати і приймати, тому що далі тягнути нема куди. І мені здається, що Банкова поставить це обов'язковою умовою для голосування цього законопроекту. У мене ще таке питання щодо деяких часових рамок. Тоді міністр Умєров, міністр оборони, 11 січня написав пост, це коли законопроект вже завернули, і він тут сказав, от я цитую зараз його допис, над мобілізаційним законопроектом працювали півроку в робочій групі. Йдеться про представників всіх без винятку фракцій парламенту, команди Міністерства оборони, Генштабу та низки інших міністерств та відомств. Чи справді це так? Що це за робоча група була, яка працювала півроку над цим законопроектом, а в результаті виходить ніщо поки що? Я хочу сказати, що міністр, на жаль, злукавив, тому що група працювала, але працювала не зовсім іншим документом, з якого лишилося там кіт наплакав в версії 25 грудня, які не зареєстрували. Чому, власне, і вийшов величезний колапс? Тому що депутати не бачили цього законопроекту, який доформульовував Міністерство оборони, і як класика радянського жанру на Різдво, зареєструвавши цей законопроект, ми справді півроку обговорювали цей законопроект, ми працювали над цим, але ще раз, зовсім була інша історія, ніж та, що зареєстрували Міністерство оборони. Саме тому вийшов такий вибух, коли депутати сказали, що ми це підтримувати не будемо. Ми цього не писали і не прописували. Тому не треба з хворої голови прокладати на якісь на здоровшу, хоча там і нас вона хвора, такі речі, і тим паче таким маніпулювати. Працювали би ми всі, тоді би не було б такої історії і в політичних дебатів, наряду з криками там, і в шестиденною роботою комітету над тим текстом законопроекту, який був 250 сторінок. Цілий талмуд. Його ж читати неможливо людині, яка пересічно бере текст такий в руки. А чи був сенс впродовж цих півроку якось повідомити суспільству, що ведеться робота над новими правилами щодо мобілізації? А питання в тому, що насправді цей закон – це ряд змін до законодавства в різні закони, починаючи від органів місцевого самоврядування, закінчуючи про військову службу. І оскільки не хотіли шматками малими вносити зміни, наприклад, мені блокували там вже більше року право на звільнення після полону з військової служби. Так? Тобто, очевидно, базова нормальна річ, яка, не знаю, в частині Женевської конвенції, які Україна не виконує, немає чого пояснювати. Проголосуй і віддай людям можливість цим 2,5 тисячам, тепер 3 тисячам людям, які вийшли, право на звільнення після полону з військової служби. Ні. Сказали, що це піде лише повний комплексний законопроект. Відтак у нас триває вже скоро 9-й місяць, з червня місяця дискусії цих, і люди не можуть звільнитися. Чому так поступили? Питання до президентської фракції, чому вони всю цю кашу ліплять в одну купу і виходить текст на 200 сторінок, які ми повинні приймати. Так вони хотіли робити так звану матрицю демобілізації. Але з цієї матриці демобілізації ми побачили, що звільняють лише інвалідів 3 категорій груп, опікунів чи тим особами, які опікуються за інвалідами 1-2 групи, і 36 місяців з ставкою. Що тут цікавого і нового вродили? Величезне питання, риторичне. Угу. Так, тоді ще є питання від глядача. Ну, тут уже ми одне зачитали, про електронні повістки, здається, розібрались. Не зрозуміло, як це буде виглядати просто на практиці. Кабмін має Міністерство оборони, ніхто не розуміє. Угу. Дмитрій Козлов запитує. В законі написано, що постійно проживаючи за кордоном повинні стати на військовий облік у консульстві через 30 днів після прийняття закону. Консульства мають багатомісячну чергу. Як виконати цю норму?
подати заявку на виконання на прийом до консульства, а потім ця заявка має бути підтвердженням того, що консульство не могло прийняти людину у зв'язку з чергою, в зв'язку з тим, що його поставили через місяць на явку. Я інакше просто не можу пояснити, бо я не вірю в цю ідею, коли за кордон чи консульство наші змушені будуть до примусу даватися наших людей ставати на облік. Звісно, там унеможливі певні речі, хоча основні дії, починаючи з поверненням до України, питанням дітей, вони можуть бути зроблені без стання на військовий облік. Мені здається, що до кінця самі не розуміє Міністерство оборони, як МЗС це буде виконувати. Особливо Україна, до нас немає, наприклад, мала кількість консульств, де мало співробітників в посольствах, або немає консульств, які посольства. Це просто буде величезне навантаження. Ми хочемо зробити гарну ідею, але, як на мене, вона просто далека або складна для втілення. Ром, ти помітив ще питання, можливо, в чаті були? Чи Ні, не я були? Бо дивлюсь, зараз тут не люди дуже слідкував. справедливо, ну там є репліки, вони справедливі, тому що моя позиція, вона дуже проста. Дивись, я розкладу, спробую так пояснити, щоб мене зрозуміли. Державі вкрай необхідно мати чіткий облік для розуміння наявного ресурсу. Це стосується мирних людей, стосується тих, хто може виконувати якісь воєнні обов'язки, не знаю, воювати. Тому що мобілізація, я підкреслюю, це не обов'язково значить, що ти мусиш сидіти в окопі. Ну, так воно не є. Мобілізація – це мобілізація ресурсу державного. От, в принципі, туди входять і жінки, і чоловіки. І такий облік він мусить бути для того, щоб ти знав, свій Держава ресурс. побачила, що воно має, так. Так, ти мусиш знати, що в тебе є за плечима і що в тебе є перед тобою. А у нас френдлі ставлення до мобілізаційного ресурсу відсутнє. І цей закон, на жаль, його не виправляє. Тобто, щоб всі громадяни зрозуміли свою власну відповідальність, говориться, що у нас воєнний стан. Так, він впроваджений, але стан війни не впроваджений. Там є суперечності, тому, в принципі, юристи будуть завжди на цьому грати. Але якщо є воєнний стан, то використовуйте закон про воєнний стан. Він, в принципі, передбачає все, про що я говорю. Тобто нормальний облік, який мав би бути вже 33 роки незалежності, мав би бути. Він мав би бути автоматизований, і ніхто б нікуди не тікав, тому що там взаємозалежність мала б бути. Ти не можеш влаштуватися на роботу, ти взагалі закордонний паспорт без обліку ти можеш не отримати. Та? Але це має бути прописано в законі відповідному, що ти дотримуєшся законного ланцюжка. І ти є на обліку, держава тебе враховує. І держава розумно і у дружньому режимі до тебе ставиться, а не те, що відбувається, свідками чого ми є. Тому що коли в одеських маршрутках витягують людей з маршрутки, це грає на руку москалям. Гляньте, все, у них там уже взагалі звіздець. Або сьогоднішня історія з нашим колегою, яка абсолютно дикунська. Тобто він стоїть на обліку, дивляться йому в документи, кажуть, ваш документ не справжній, тепер ми їдемо ставати на облік в інше місце, і ми вас відправляємо на ВЛК. Як відбувається ВЛК, я можу розказати. Це вже не таємниці, це всі знають. Тобто тебе заводять, там може навіть бути відсутній лікар. І ти всюди будеш здоровий. Це робиться за 1 годину часу. Немає справжньої ВЛК, військово-лікарської комісії. Просто Соломія, вона не проходила. Вона там не стикалася. Але це є. І це дуже автоматично робиться. Тобто є у ТЦК СП, давайте скажемо правду, в них є план, скільки треба людей забрати. Тобто мобілізувати. У них є кількісний показник. Чи вони це роблять? Вони це роблять. Чи вони з порушенням закону це роблять? З порушенням закону. Для юристів, які там виступають на Ютубі і так далі, в телеграм-каналах, це хлібне поле. Величезне хлібне поле, бо вони відстоюють потім права у тих, у кого є гроші. В кого немає грошей, вони, схиливши голову, потрапляють в цю систему. Самі розумієте, вона є корупційна. Корупція не лише полягає в тому, що одеський воєнком купив собі там нерухомість за кордоном.
Хочеш, щоб тебе не чіпали? Будь ласка, в тебе батько другої групи там, або мама другої групи інвалідності. Так давай хабар принеси. І не зважають на те, що людина реально другої групи інвалідності. Хочеш, щоб засвідчили? Ось вам корупція, де виникає. Хочеш, щоб від тебе відчепилися? Ну от є прайс. Про одеського воєнкома взагалі говорили, що це відома історія. Це 10 тисяч доларів коштувало для того, щоб відмазатися. І так воно не має працювати, тому що люди не сліпі. Ще раз, дружнє ставлення до мобілізаційного ресурсу в країні відсутнє. Цей закон не вирішує це питання. На жаль. А мав би вирішити це питання. І кожен би міг розуміти, де він може бути корисним під час тотальної мобілізації країни. Тому що FPV-дрони – це теж мобілізація. Або Женя Гнаток, який робить наземні дрони, це теж мобілізація. Чи потрібні були б твої, Назар, руки, або мої, у Жені Гнатка з напильником? Можливо. І це теж мобілізація. 6 годин на день постояв з напильником, ввечері прийшов, провів етер. Нормальна історія? Нормальна. Чи це так працює? Так не працює. Я доповідь закінчив. Я хочу сказати тільки одну річ. Я проходила ВЛК ще в 21-му році, коли багато хто не знав, що таке ВЛК існує. І дуже по-різному я проходила, але я його частково тільки пройшла, решту мені теж записали. Ну, в зв'язку з тим, що в мене було бажання. Я до сих пір є в оперативному резерві. І для мене це був такий шлях проходження, але повернення людей в армію. Ну, тоді ж мало хто вже забув, що у нас є війна. І від цього багато хто відвернувся. Але ще хочу сказати дві речі, про які мало хто комунікує про цей закон, що в цьому є законі. І було попередніми версії в тому числі. Перше, це про базову військову підготовку і службу. У нас забирається строкова служба, та робиться така історія базова військова для юнаків віком 18-24 роки, які в цьому проміжку мають вибрати для себе час 5 місяців, і де вони мають пройти військову службу, підготовку, далі вони стають військовозобов'язаними. Ну, відповідно, можливо бути призваними на службу, очевидно, з наслідком. І це, як на мене, правильна така історія, коли принаймні все чоловіче населення змушене буде пройти службу в якомусь лайт-варіанті, але тим менше там не рік, не півтора, так як строковики, 2-річні, а меншої історії. Для жінок це є за бажанням, на жаль, чи на щастя, не знаю. І в другий момент, в цьому законопроекті вже є ідеї і пропозиції. Чоловіки, які не мали військової служби, не будуть мати право йти на державну службу. Ті, хто вперше заходить на державну службу. Тому це стає такою умовою. Ну, принаймні, це такі два моменти, про які мало хто говорив, хотіла заакцентувати. Вони не є не найгіршими, але вони не мають відношення і не стосуються, тому що це 25-го року лише про базову військову службу буде втілено. Але вони для загальних штрихів питань про військову службу в Україні. Такі глибші речі, але точно не вирішують питання поваги і цінності до бійця і до людини, яку не крадуть з вулиці. А зараз ось ця історія там з відношенням частини, вона працює, а цей законопроект чи вдосконалює він це якось, цей процес? Мені пообіцяли, що цю штуку повернуть підзаконними актами там і внутрішніми документами Збройних сил, що це не варто вносити в закон, тому що справді це не закон має регулювати, але теж піднімали питання про відношення. Дуже часто ТЦК відношення не працюють, а комплектують бригади, які були надані їм згідно плану на ТЦК. Відповідно, люди відправляються саме туди, куди ТЦК прийме рішення, як їм нарізали задачі. Але декілька разів піднімали питання відношення, що вони працювали. Що людина, яка приходить по рекрутингу, зокрема, вона приходила з відношенням або там іде до того комбрига, куди вона ходить, чи до комбата, що це працювало. Наразі в більшості це, на жаль, не працює. По факту. Почув. Тим часом головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний написав нову статтю, яка опублікована в CNN. Я її поки що не маю змоги прочитати. Очевидно, що це завтра буде, вже сьогодні тема дня, і завтра це точно буде тема дня, будемо її обговорювати так само, просто закидаю. Так що, мабуть, що можемо вже вас і відпускати. Чому? Я можу процитувати основні тези
з цієї статті CNN, там всі лінки є. Це треба читати. Це Пряма мова Основні Залужного. тези. Отже, в 2024 році ми повинні зосередити наші зусилля на 3 напрямках: створення системи забезпечення наших збройних сил високотехнологічними засобами. Друге, впровадження нової філософії підготовки та ведення бойових дій, яка враховує обмеження в засобах та способи їх застосування, і якнайшвидше опановувати нові бойові можливості. В принципі, там є навіть посилання на CNN, і можна почитати це англійською мовою. Хіба я завжди буду вас інформувати і зауважувати, що якщо ви думаєте, що CNN – це ідеальне медіа, то так не є. Так само, як журнал «Економіст», як «Політико», як «Нью-Йорк Таймс», переклад повної... «Wall Street Journal», «Financial Times» і так далі, «Süddeutsche Zeitung». Ну, просто треба це розуміти. Є повний переклад на сайті Генштабу і українською мовою. Там вже він все перекладено, так що все в відкритому доступі. Хто хоче, може на umn.ua подивитися цей допис Супер. головнокомандувача Збройних сил і все прочитати повністю. Супер. Що і потрібно зробити сьогодні-завтра, це точно. Там невелика Значить, стаття. завтра Це у не нас точно це буде в законопроект про порядку, мобілізацію. Так. Дякуємо Якщо читати, Соломії. з вашого дозволу. Дякую. Дякую Так, Соломії але за ви бачите. за оперативне погодження, побачення. що вона з'явилася у нас в етері. Ну, Тільки вам. хорошої інформації я не можу тут відзначити, щоб ми щось... В нас сухий залишок, він, ну, скажімо так, нейтральний. Він не є негативний, не є позитивний. Але маємо те, що маємо. Соломія, дякую ще раз. Гарного дякуємо. вечора. І тримаємо Дякую. стрій, те, що називається. Ну що, Назарчик, отакі справи. Тут ясна річ, що всі мають свою думку в чаті під мобілізацію, бла-бла-бла. Але тему, якщо її не називається розглядати, так. якщо тему не розглядати, не розбирати, то ну, вона не може там, знаєш, жити своїм життям. Тому що ми є громадяни своєї країни, свідомі громадяни своєї країни. І це насправді важливо. Все це важливо. Замість того, щоб переливати з пустого в порожнє, здається, ми розібрали поки що наріжні камені цього законопроєкту про мобілізацію. І відповідей я, чесно кажучи, таких от притомних, або ті, які б могли мені пояснити деякі там спірні моменти, я не дістав. Ну, менше з тим. Далі стежимо, тому що ще розгляд комітетом, потім в сесійній залі. Який ще не розпочався. Так, як ми який ще не дізналися. розпочався. Комітет має 14 днів. І Соломія про це сказала. Вони поки що це все вивчають. Сам законопроєкт є на сайті Верховної Ради. Між іншим, він не відкривався одразу чомусь. Ну, вчора там Влад кидає мені, от лінк на телефоні відкривається, на вебі не відкривається. І не було тексту. Сьогодні текст є. Можете ознайомитися, якщо вам не ліньки, почитати. Ну і що у нас там? У нас Міноборони оприлюднило основні тези законопроекту. Здається, ми про це повідомляли. Це старе, це просто я собі старе, так, і це вчорашня те, інформація. що законопроект представлятиме міністр оборони, ну окей. Але в контексті мобілізації тепер тема, яку ти не хотів брати, я наполіг, щоб вона була, хто кому Арестович. Ты не думай, что я девочка-конфетка. Дякую, Влад. Дуже влучно. Попри те, що є закон, ну, тобто законопроєкт, взагалі є законодавча база про мобілізацію і так далі. Ми вже показували відео, тут можна подивитися всі відео поспіль. Значить, Арестович, він мешкає тепер в Америці, в Нью-Йорку, і причому це відбувається вже понад той термін, який би він там перебував за візою. Тобто статус для мене є загадка, оскільки він досить тривалий час уже там перебуває. Як він отримав, можливо, політичний притулок, мені це невідомо. Але якщо по візі, то можна 90 днів там перебувати. Він вже перебуває довше. І він робить зухвалі заяви, як завжди. Дивимося це в маленькому віконці, бо всяке лайно ми дивимося в маленькому віконці. І Арестович каже, що вам треба вмовити мене, щоб я пішов в президенти. Ну, звідки такі в нього думки? Менше з тим. Дивимося.
Вітаю вас в Нью-Йорку, Дуже в приємно. Америці. Ви тут десь недалечко живете? Ну так, не дуже далеко. В центрі. В центрі, Біля Централ Парку. Локація «Один дома». Так, один дома. Так, для всіх українців стало шоком те, що Олексій Арестович виїхав з України. Так от, головне питання, як виїхав Арестович? З депутатської групи або Порошенка, або «Голосу», я зараз не пригадую, направив до ДПСУ, нашої прикордонної служби, запитання, як виїхав Арестович. Відповідь ДПСУ він опублікував, оприлюднив в соціальних мережах, і там було написано «Державна таємниця». Угу. Тому не буде ніякого пояснення. Як волонтер, як політичний, чи з якоюсь місією, чи як батько трьох дітей, а я ж знаю, що старшій дочці вже ж більше, ніж 18. 19, да. 19, тому не підходить. Ну, якось виїхав, так. Якось виїхав. Проблем на кордоні не було. Не було. Я зрозуміла. Але законно. Закон. Там далі є ще відеофрагмент. Державна таємниця. Влад, там же ж 3 епізоди, здається, відео, ні? Ні. Ні. Ну, це значить мій провтик. Ну, там... І, слухай, цього епізоду вже достатньо, Ну, насправді. ми його дивилися вже в якомусь етері, ми нашому дивилися, але просто тут підсилюється все, оця вся історія, вона підсилюється, каже, державна таємниця. Арестович бреше, як завжди бреше. Тому що можна стверджувати, сьогодні є офіційна інформація про перетин кордону та виїзд за межі України особи на ім'я Олексій Арестович 4 вересня 2023 року, начебто на підставі листа від ГУР МО України, яку опублікувало NGL Media, не відповідає дійсності, говорить ГУР Міністерства оборони України. Головне управління розвідки Міністерства оборони України не надавало вказаній особі ані листів, ані будь-яких інших документів для виїзду за кордон. Це офіційна інформація. Арестович живе в Нью-Йорку. Я читав. Так. Я просто роблю акцент. Ми говоримо про мобілізацію. Там часом сміємося з цих еритрейських олімпійців, які перепливають Тису і бігають по Празі. Але ось вам, колишній радник голови Офісу президента, який дуже багато говорив про 2-3 тижні, він тепер вважає, що війна триватиме до 2035 року. І це він говорить от в інтерв'ю. От він так вважає. Державна прикордонна служба заперечує інформацію, буцімто колишній позаштатний радник голови Офісу президента, скандально відомий блогер Олексій Арестович, перетнув кордон України на виїзд 4 вересня року на підставі листа Головного управління розвідки. Пряма мова. Заходи прикордонного контролю під час пропуску громадян через кордон інспекторами Державної прикордонної служби України забезпечуються у відповідності до законодавства та норм перетину кордону. Хочемо зазначити, що прикордонник відомство не розголошує інформацію про перетин кордону громадянами. Однак, зважаючи, що зараз шириться неправдива інформація, а видання, яке її поширило, посилається на джерела у прикордонній службі, можемо зазначити, що інформація про Олексія Арестовича, який начебто виїжджав з України завдяки листу від ГУР Міноборони, не відповідає дійсності. Так в мене питання є до Державної прикордонної служби. Так як же виїхав Олексій Арестович? Ну поясніть, я просто погано розумію. На підставі чого? Він ж не просто так виїхав. Прийшов, паспорт кинув, каже, все, я виїжджаю. Ні, для цього мали бути підстави. Арестович не має там статусу держслужбовця, не є депутатом ніякої ради. Він просто є громадянином України, який просто взяв і... Не просто. Він же ж каже, що він там офіцер, в нього там звання є. Ну, словом, що це? Він має бути, мабуть, він мені що у показував війську колись десь в такий посвідчення, час. що він воював, що він там співробітник, якщо я не помиляюся, того самого ГУР, можливо. І тут питання, закон один для всіх, чи хтось там рівніший перед законом, наприклад, як Арестович, який виїхав і тепер, м'яко кажучи, обсирає державу Україна. Тобто нас усіх з вами, хто лишився, ми в його очах, очевидно, лохи. З його погляду.
за його оцінкою. Ти лох, я лох, всі лохи. А от він поїхав на секретне завдання в Нью-Йорк біля Централ Парк. Ну, для розуміння, це центральний парк на Мангеттені. Там дуже дорого. І він каже, що в нього для цього є гроші. Де він взяв ці гроші? Одним словом, нам так не жити. Так, і закон про мобілізацію навряд чи це вирішить питання. Ну, бо я не міг не згадати про цього. Тепер уже точно я можу сказати своє ставлення Покидька Арестовича. Хоча я завжди запитував, коли його тут хейтили в Україні, я кажу, назвіть мені причини, чому треба хейтити Арестовича. Те саме там стосовно Альона і Джері Гейл, я запитався, мені лінк надіслали, подивлюся після етеру, що ж там сталося. Бо мені кажуть, а чого ж ти Анну Марію хейтив? Кажу, так вони ж колаборантки, пам'ятаєш? Та-та-та-та-та. Але, ну, я прихильник того, що завжди треба щось мати на руках, якісь аргументи. І наш головний аргумент в нашій комерційній діяльності – це наша співпраця з Луцьким Порт-Сіті. Це наші надійні партнери, нам не соромно. Щоб ви не писали, не хейтили. Мені по цимбалах, тому що ми там були, ми бачили, і вам рекомендуємо, якщо є можливість, поїхати до Луцька, подивитися на всі визначні пам'ятки Луцька і так само почати з Порт-Сіті і завершити Порт-Сіті. Аня, ми знову в Луцьку. Чому? Ми тут знову. Та тому, що в нас новий проєкт – їздити по різних областях України і показувати, як живуть спільноти, і брати інтерв'ю у різних цікавих людей. У кого ти цікавого брав інтерв'ю? Ми бачили виробництво дронів. Ми бачили мега здоровецький, просто найбільший музей сучасного українського мистецтва. І він в Луцьку. Так що і ще буде більше, що ми вам покажемо. Підписуйтесь на skripin.ua і ставте вподобайки, будьте з нами. Дякуємо. Дивіться. Значить, як ви кажете, що Луцьк починається і закінчується з Порт-Сіті, сміються з мене, обігрівачку пив, бо мені треба у Львові, щоб дубу нагріло щось. І тут Грінч, вони мене Грінч називають. Між іншим, от вони з Глемом, я маю на увазі. От, десь. От я думаю, брать, не брать. Це мені підійде Елька чи ні? Ну, я вважаю, що це крутий новорічний лук. Треба брати. Лук, цибуля! Буля! Що, я пішов візьму тоді. Ще є тут, ну це жіноче, так, напевно? Унісекс, я б так сказала. Це каже про те, що це унісекс. Ні, це нам не підходить. Вон, глянь, знову Грінч. Всюди Грінч вам. Розумієш, Грінч. А що це за пошесть така? Що ж саме? А? Що за почесть? Блін, Влад. Так. Так, ну що? І там труси з Грінчем є, і шкарпетки з Грінчем, ну в мене вже є. А це який розмір Men's Socks? Рік і Морті. Це зараз 43-46. В мене отут, а в тебе я не знаю де. А де? Де ти бачила? О, 43-46. А де мій обігрівач? Ти його там вже забув. Я не забув, Я поставив. стережу. Глема залишила, там його він оберігає. Ні, мені таке не треба. Починається. Я впаду і зламаю собі щось в результаті, розумієш? Тому ролодром – це пригоди не для таких слабкодухих, як я. І це загроза каналу. Втратити зірку. Так. Я постійно кажу, що ходіння в гори, стрибання з парашутом, ролики – це не для мене, але це для дітей. Тут є ролердром. У нас є діти з собою. Саша, Богдан. Ну що, давай тоді. Не шкода. Сашу не шкода ніколи, він все може. Тиждень в Луцьку, тиждень вражень, тиждень просто знайомства з багатьма цікавими, крутезними людьми, відвідуванням класних, цікавих міст. А йдеться саме про те, що мене вразило останнім часом, це музей сучасного українського мистецтва. Але Луцьк завжди починається і закінчується Порт-Сіті.
Та й таке, це вже в минулому, але всі оновлення нашого, так би мовити, виїзду в Луцьк, експедиція, там ми зняли дуже багато матеріалів, все це на каналі Скрипін.ua, подивіться, там змістовні інтерв'ю з людьми, які несуть сенси, ну і створюють певне середовище і, в принципі, розбудовують нову Україну, якщо так можна сказати, зокрема локальну в Луцьку. Що ж, тут люди пишуть: Романа, хіба один такий Арестович в нашій країні? Та не один, в тому то й справа. І тут, ти знаєш, тут... А що не було зрозуміло з 2014 року, хто такий Арестович? Не зрозуміло, можете поясніть в коментах, це дуже цікаво почитати. Далі, про що ми далі? Далі теж сьогоднішня новина є. В той час, коли там відпускають Лієва, але рішенням Верховного суду труба Порошенка-Медведчука, ну, бо зараз буде пояснення, повернулася в державну власність. Мовою, тобто йдеться про магістральний нафтопровід Самара-Західний напрямок. Цю трубу тобто приватизували 8 років тому. Як свідчив кум Путіна Віктор Медведчук, це було зроблено на користь того, кого не можна називати вголос. Трубою я почав займатися на прохання Порошенка у 2016 році. Він звернувся до мене з проханням, враховуючи мої контакти з керівництвом Російської Федерації, про придбання труби. Петро Олексійович витратив на купівлю труби $23 мільйони. Гроші виводили через фіктивні договори. З травня 18 по травень 19 року труба заробила $41-42 мільйона. Це була цитата. Я так розумію, допиту. Не може бути такого. Може. Чому? Я тут ні при чому. Тобто це цитата Медведчука, очевидно, ту інформацію, яку він дав на допиті до того, як його обміняли на українських військовополонених. Тепер ще одна остання тема на сьогоднішній етер про 50 мільярдів від Європейського Союзу. Місія виконана і проголосувало 27 країн, в тому числі Угорщина. Клас. Ну, клас, ця тема весела, тому що ті, хто досидів до завершення, у вас буде тут купа смішних моментів. Чому? Ну, по-перше, що я вже згадав, 27 лідерів країн-членів ЄС, тобто всі 27, включно з Орбаном, погодили пакет допомоги Україні на 50 мільярдів євро на 2024-2027 роки. Повідомив голова Європейської ради Шарль Мішель. Ну, щоб ви не засмучувалися через тимчасову відсутність 60 мільярдів від Сполучених Штатів, так? Які теж, очевидно, проголосують. І я нарешті прочитав новину, що голова Палати представників Джонсон сказав, що там можна розділити питання кордону і допомоги Україні. Нарешті. Та серйозно? Так можна було? На що було з'єднувати, мені просто цікаво. Ні, тут, Назар, тут є глибокі пояснення, тому що, скажімо, Орбан, Шольц сьогодні сказав, Шольц тепер, як би ми там критично не ставилися до Анжелки, яка там очолювала Німеччину до Шольца, але Шольц, такі трансформації з ним відбуваються, цікава людина. Більшість країн Європейського Союзу надають Україні, яка перебуває в стані війни з Росією, недостатню кількість допомоги, сказав Олаф Шольц. У багатьох столицях країн Європи мають поставити запитання, чи достатньо ми робимо у плані допомоги Україні. Відповідь у більшості випадків може бути лише негативною. Шольц, іди, но я тебе поцілую, поцілую. Ще нагадаю, що Шольц має, от не пам'ятаю коли, але він буде летіти у Вашингтон на зустріч з Байденом. Треба буде знайти якось цю новину, і коли вони там будуть зустрічатися. Перед нами вічність. Ми з тобою, поки нас не кошмарить якийсь там працівник ТЦК СП, як декого з нашої команди, то ми можемо собі дозволити щастя інформувати нашу аудиторію, нагадувати, що ми існуємо за ваш рахунок. Ми
за допомогою вас збираємо всі гроші на ЗСУ. Гільза з підписом Залужного. Ось вона, дорогенька, і у нас вона зібрала 277 рівно тисяч. Це 55%. І щирик у нас просунувся до 122 тисяч 950 гривень. Це 40% запланованого, за що ми вам все одно шалено вдячні. Сьогодні 1 лютого, до 5 числа ми далі збираємо гроші і потім звітуємо після 5 числа. Так от, продовження цієї теми незручних позицій, в яких опиняються європейські світові лідери стосовно України. Скажімо, тепер Туск, це прем'єр Польщі, сказав, немає так званої проблеми втоми від України, а є проблема втоми від Віктора Орбана. Це знову пряма мова, якою ми користуємося, і ми лише констатуємо факти. Ми нічого з Назаром не придумуємо. Додану реальність. От. А Орбан, тепер цікаво, він же мав якось пояснити, що він супергерой і відстояв інтереси Угорщини. Хоча тут варто нагадати Віктору Орбану і всім угорцям, що навіть якщо ви потрапляєте на екскурсію Дунаєм в місті Будапешт, візьміть, будь ласка, собі аудіогіда, і вам там скажуть у навушники дослівно російською мовою таке. И когда венгры пришли на Дунай и завоевали свою родину, і ти такий, в смислі? А вони прийшли, вони прийшли в принципі, з Уралу, з Уральських гір, тому що угорці, Югра, це все там, перед Уралом, тобто фіно-угорський народ, кочовий, прийшов, дивиться, якісь слов'яни тут обжилися. Вони кажуть, посуньтеся, нам тут треба жити, ми угорці, нам треба. І так вони, в принципі, це я спрощено викладаю, так воно є. Правда, так воно є. Тому що це фіно-угорський народ, дивись, всі слов'яни, які проживають в цьому реалі, тобто від Словенії, це найзахідніша країна слов'янська на європейському континенті, і от аж туди, до України, все слов'яни можуть порозумітися поміж собою, тому що споріднені лінгвістичні там якісь норми, вони перетинаються. Угорську мову ніхто не розуміє довкола. Тобто вона настільки, це як і албанську ніхто не розуміє чогось. У албанців там є пояснення історичне, вони не прийшли і завоювали свою батьківщину. Вони там, в принципі, жили, так само, як і румунська, є багато запозичень з слов'янських мов, але от угорська, вона взагалі нікому не зрозуміла. І угорці, правда, прийшли, сказали, посуньтеся, і передмістя Будапешта називається Вишгород. Вишеград. Вишеград. Так само, як передмістя Праги, скажімо. Тобто збереглася слов'янська назва. Угорці переплетені з словаками. І про словаків сьогодні теж буде окрема теза. Я це нічого нового не розказав, тому що, в принципі, це все було вже озвучено. Але ті, хто не дивиться нас постійно, можливо, для них це нова інформація. Так от, повертаємося до нашого Орбана. Орбанятко. Орбанятко бігло, впало. Це, значить, Орбан сказав, місія виконана. Кошти Угорщини не опиняться в Україні, і ми маємо механізм контролю наприкінці 1-го та 2-го року. Наша позиція щодо війни в Україні залишається незмінною. Потрібне припинення вогню і мирні переговори, сказав Віктор Орбан, представник нації, яка відвоювала свою батьківщину слов'ян. Значить, мирні переговори. Мені цікаво, коли Путін їхатиме до Орбана на танку, чи буде він виходити з білим прапором на мирні переговори. Але, ти дивись, чувак зробив заяву, що, типа, я не всрався, все нормально. Тобто зберіг обличчя, ніби на каву вже не виходив, на прохання Шольца. Але це все нагадує поведінку тварин. І у нас є унікальне відео, зняте нашим геніальним оператором Владиславом Грабом, про те, як виглядає Орбан. Це буде в ролі Орбана Фріде, на жаль. Але їй можна, вона песик. А в ролі от, власне, того, що поїв Орбан, і потім сказав, це, знаєте, це смачно. Це Бася. Це кішечка, яка тут є. Вони дві подруги з Ірпеня родом.
Але от, власне, увага на екран. Підтримка. Поки вона сире, вона нікого не підпускає до неї. Як вам такий контент з самого ранку? Ну, давай вже. Фріда, не їж! Охороняй тільки. Ну. Не їж! Фу! Блядь. Це треба було дочекатися завершення етеру. Тим, хто дуже терплячий, це така винагорода. На жаль, це правда життя. Ну, знову таки, ми через це Фріду менше не перестали любити. Ми її обожнюємо, вона няшечка, всі люблять Фріду, думають, куди з нею не йдеш, типу, о, пес-патрон, це Фріда. От, ну. Так, важлива інформація. Так, власне, і Орбан поїв і сказав, що, ну, чуваки, така в мене звичка є. І про Фіцо, якщо ми згадали про словаків, Назарчик, ти теж дочекався оцього останнього картинка, як словаки пишуть прізвище Фіцо на плакатах в Словаччині. Чого ти смієшся? Я думаю, що це дуже добрий креатив. Так, Фіцо, нагадаю, це прем'єр Словаччини, який теж плете таку саму ахінею, як Орбан і Сіярту, і вони далі за Ужгород не виїжджають. Так. І кажуть, що в Україні все нормально. Ну, нам своє робити, як завжди. На цьому все. На цьому сьогодні все. Навіть за 5 хвилин до хронометражу. Якщо ти маєш щось сказати, свою програмну промову. Ні, я не маю нічого не маю сказати, просто що анонсую. Тут нова стаття з Залужного, і, в принципі, завтра сподіваюся, що ми все-таки поговоримо, що відбувається на фронті з Євгеном Диким. Сподіваюсь, ну, ми просто впродовж тижня домовлялися і сподіваюся, що все-таки все підтвердиться і все проаналізуємо. Поле бою наше уже завтра на 19, так що будьте з нами. Ну, а статтю Залужного зрозуміло, що це вже 3-я стаття його. Цей раз вона вийшла на CNN, і варто її всім прочитати, ознайомитись. Вона це все на називається телеграм-каналі umn.ua. Тепер ми підбиваємо підсумки, оскільки гільза сама себе не визначить, хто її новий власник. Гільза Залужного, і де вона під таким кодовим паролем. 280 тисяч зібрали, 56%. Ставте 100 гривень або 100 гривень кратну суму. Це можуть бути тисячі, десятки тисяч гривень, і у вас збільшуються шанси на те, що ви станете власником цієї 120-мм гільзи з автографом Залужного. На другій позиції буде розіграш. Це надав Артем Щербаківський, наш колега, який є на війні. Це можна використовувати як вазу, і це буде теж друга позиція, яку ми теж будемо розігрувати в цьому зборі на 500 000. Те, що я сьогодні показував, а ви не бачили, тому що ви не підключалися, не підключалися як патрони і Buy Me a Coffee. Бачите, в мене F-16 в процесі розфарбування. Тобто от верхню частину я вже фактично розфарбував. Після цього буде наклеювання стікерів. І, бачите, F-16. У мене є свій F-16. У вас є F-16? Я думаю, що у вас є свій F-16. У всієї України є F-16. Ну, все, на цьому все. Не забувайте, що так само Щирик сам собі не задонатить, якщо ви не хочете. Щирик – це підтримка нашого проєкту. От бачите, ми починали з 119 тисяч, зі 119, а зараз 123 100. Ну і гільза Залужного 280 тисяч. Це дуже добрий результат на сьогодні. Всіх вітаю з початком лютого. Лютий нас наближає до весни. Всіх обіймаю.
як кажуть військові, дуже часто обійняв, приподняв. Назару теж дякую за роботу. До завтра. Завтра п'ятниця, 2 лютого. Спокійної вам і мирної ночі, тому що ми цього заслуговуємо. Поважаємо один одного, тримаємо стрій і слава Україні. Героям слава.